Центр міста причепурили. Найбайдужі херсонці, школярі та працівники патрульної поліції освіжили одну з найпопулярніших фотозон у Херсоні. Це провулок сестер Газадінових, що перетинає вулицю Суворова. Ще у 2013 році тут створили тематичне графіті, яке було присвячено історії нашого міста. За кілька років малюнок вигорів на сонці та вкрився хуліганськими написами, тегами та рекламою наркотиків. Відновлювати стріт-арт прийшли ті ж художники, які його створили. Нас було 14 чоловік, навіть більше 17. Хто ми? Це просто люди, які зібрались вместе. Братья Білецькі, я, Світлана Хачатрян, Ольга Копытіна, Світлана Білецька, Анна Леона. Зараз, мабуть, всіх не перечислю. Ганна Леона професійно займається малюванням, а також навчає цьому інших. Сьогодні вона привела з собою групу підтримки. Відновлюю наші рисунки, які були зроблені 6 років тому, щоб вони не обсипалися, і все-таки город наш був украшений. І завлекли сьогодні всіх нас, щоб красоту эту сделать заново. Что, и также дополнить те места, которые уже записаны людьми абы как, чтобы не было никаких у нас тут баллончиков и ругательств никаких, чтобы у нас тут осталась красота. Тематику выбрали именно связанную с нашим городом. Это наш город Херсон. Это история от истоков. Дальше идет у нас казачество, потом идет Екатерина Великая и дальше. То есть это история нашего города от истоков до современности. Художниця Ганна Усова зізнається, що під час роботи інколи хочеться додати своїх деталей до вже існуючого малюнку, але все ж таки зараз її треба розмальовувати, а не малювати. Звісно, легше буде слідувати контурам і цвітам. Звісно, не завжди можна підібрати цвіт точно так, як він був раніше. Приємно носити свої деталі, але, тим не менше, наша задача в цей раз відновити розпись, яка є, тому придержуємося плану. З пензликами та фарбами діти юрмилися навколо сучасних фресок. Наймолодша художниця тут Ксенія. Дівчинці 7,5 років, і вона вперше малює на такому великому полотні. Я рисувала траву і риб. У нас попросили зробити, зарисувати те, що у нас тут дорисоване, і ми рисуємо. Я дуже люблю рисувати. Під час суботника встигли не тільки прикрасити нудні сірі стіни, а й зафарбувати лайку та теги на історичних будівлях міста. Інспектори патрульної поліції вирішили поєднати приємне з корисним і теж взяли до рук пензлі. Лейтенант патрульної поліції Анастасія Бондаренко сподівається своїм прикладом надихнути молодше покоління підтримувати порядок у місті. Мені начальник дозволив чуть-чуть порисувати, поки мій напарник стоїть і охороняє. Мені дуже подобається, я дуже довольна, тому що я буду йти зі своїм дитином і покажу, я скажу, от, доченька, смотри, це і мама зробила. Начальник патрульної поліції Костянтин Дронгаль додає, що рівень благоустрою міста напряму впливає на кількість правопорушень та випадків вандалізму, що підтверджує теорію розбитих вікон. І мрія здорової поліції – це не карати і не шукати злочинців і правопорушення, а попереджати це. Тому давно проект такий почався саме по попередженню злочинів та правопорушень на вулиці Суворова. Він зараз отак от доходить до таких маленьких вуличок, які цю вулицю Суворова перетинають або доповнюють. Саме тому ми просто підійшли до людей, до всіх, там школа, дітки, які малювали це, жителі будинку, і запитали, чи не хочете ви вийти, прибрати свою територію, це буде безпечніше, і потім це дасть свої результати. Ми всіх об'єднали, але якби люди дійсно не вийшли і не відгукнулись, нічого б цього не вийшло. І от ми бачимо, на місці тут зараз кипить робота, і це саме головна наша мета – це зробити прецедент, показати приклад, що так може кожен. Всі учасники креативного суботника сподівається, що їх зусилля не даремні, і графіті якомога довше буде радувати та надихати херсонців та гостей міста. А для нехудожників, які прийшли на акцію, має значення не тільки результат, а й сам процес. Я і бухгалтер, і в нас нервна робота, і рисування допомагає зняти стрес. Це дуже приємно і цікаво. Рисувати я не вмію, а розукрашувати у мене виходить. І рада, що я можу допомогти місту бути красивіше. Юлія Данилевська, Максим Прудкун, телеканал «Херсон Плюс».